хоч наш обласний літературний музей, літературний, хочу наголосити, але взагалі-то ми намагаємося і інші види мистецтва представляти. Це музика, це театр, це народна творчість, народні промисли і так далі. Тому не дивно, що ми сьогодні вперше відкрили виставку гончарних справ. Гончар Микола Величко – поет, член Національної спілки письменників України. Він зумів поєднати у своїй творчості небо і землю, слово і глину. Митець на практиці виявив двоєдину природу мистецтва – духовну і матеріальну. Захотів, напевно, спробувати себе не в абстрактному мистецтві, а в тому, яке можна взяти в руки, попробувати, щоб люди могли користуватися моїми речами в щоденному житті. Така справа, як гончарна. Ну, з одного боку, це глина, це вода, а з другого боку, прекрасний виріб, той чи інший, який виходить вже потім, після обробки, після вогню. І от тут є своєрідна поезія в цьому мистецтві. На думку Миколи Величка, подільське гончарство може зникнути як елемент самобутної народної культури у вирі глобалізації. Саме гончарство як вид мистецтва потребує відродження, тому що старші люди забирають з собою якісь секрети нових молодих людей, які хотіли б цим займатися, мало, і вже почав впрягатися в цю справу. Виставка «Поезія гончарної справи» триватиме у Хмельницькому обласному літературному музеї до 1 грудня.